Прогноз погоди на середу, 23 листопада. Схід сонця, 7 година 5 хвилин. Захід, 16 година 11 хвилин. Місяць у Діві, Терезах, 24-та місячна доба. За народним календарем, 23 листопада вшановується пам'ять апостолів Ераста, Олімпа, Родіона. У народі казали: «З Ераста чекай льодового насту». Іній на деревах передвіщав мороз, а туман – тепло. Однак, якщо цього дня на деревах іній лежав зранку, то до самого введення, 4 грудня, морози будуть змінюватися відлигою. Погода в цей час дуже мінлива. Ераст на все гаразд – і на холод, і на голод, і на хуртовину. А ось якою буде погода 23 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 листопада 2016 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів, вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура мінус 2 градуса, а в день плюс 3. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 3, плюс 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 2-4 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди.